Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиш. Великоднє диво. Віряни світу загамували подих в очікуванні звістки про сходження благодатного вогню. Реформувати шенгенську зону президент Франції пропонує зменшити кількість країн. Хто на виліт? Підліткова жорстокість. Чому побилися школярки на Волині та хто за це відповість? Диво сталося, як і очікували. В Єрусалимі у храмі Гроба Господнього відбулося таїнство сходження благодатного вогню. За цією подією спостерігали десятки тисяч вірян. Пісні та штовханина, лайки та благословення. Сьогодні вулиці Єрусалима переповнені людьми, наче в біблійні часи. Віряни прямують до міста від самого ранку. Настрій усіх піднесений. Лише місцеві сваряться з поліцією. Старе місто повністю перекрите. Потрапити туди можна тільки пройшовши декілька пунктів контролю. Зроблено все це не тільки, щоб уберегти людей від терористів, а від них самих. Мы работаем в усиленном режиме всегда, когда происходят эти события. Мы прекрасно понимаем, что тот террористический акт, который произошел в Коломбо, это очень тяжелейшее с нашей точки зрения происшествие по отношению к христианам. И поэтому, конечно, в этом плане полиция предприняла еще более дополнительные беспрецедентные меры для того, чтобы обеспечить здесь необходимые меры безопасности. В храме может находиться одновременно 9 тысяч человек. Это из соображений безопасности, то есть не дай Бог, чтобы возникла давка. Тепер віряни почуваються в безпеці, хоча й платять за це власним часом. Черги на пунктах пропуску неймовірні. Хто на стільчиках біля явських воріт, а хто в тіні кріпосної стіни. Православні терпляче чекають на диво. У декого надії потрапити в храм і зовсім не лишилося. На жаль, на даний момент я не можу потрапити всередину, тому що дуже багато людей, дуже багато вірян. Приїхали з всього світу. Ми вирішили дочекатися його тут. Вузенькі вулички старого міста запруджені десятками тисяч охочих потрапити до храму. І чим ближче до святині, тим зрозуміліше – усі там не помістяться. За скромними підрахунками, всередину зможе потрапити близько 9 тисяч людей. При тому, що звичайний день святилище вміщує від сили 500 вірян. Тож ті, хто воліє бути серед обраних, займають місця заздалегідь. Дехто з вечора, дехто зранку приїхали. Скільки кордонів проходили? Скільки ми були кордонів? Ну, чотири. Чотири, так. Чотири кордони. Чотири кордони. Ну, але все рівно перечуття щастя переповнює. Нарешті двері храму відчиняють і входять священнослужителі, а за ними – паломники, що були у перших рядах тих, хто чекає на диво. Півпісень, галас і танці. Бажання показати, що віра має різні форми і способи вираження. Охорона патріарха, який повинен тричі обійти кувуклію, місце, де зберігається гроб Господній, докладаючи зусиль, протискується крізь натовп. Нарешті першосвященик входить до кувуклії. Тепер залишається тільки молитися і чекати. Кажуть, у перші хвилини благодатний вогонь не опікає, люди хапають запалені свічки і намагаються протиснутися назовні. Там на них чекають тисячі охочих стати частиною цього дива. Тепер вогонь із неймовірною швидкістю поширюють вулицями, а потім і світом. В Україну його доправлять уже сьогодні. Щороку є спроби знайти наукове пояснення або спростувати сам факт сходження благодатного вогню. Але всім цим десяткам тисяч людей, які прибули сюди із різних країн світу, здається, жодних пояснень не потрібно. Є дива, які повинні залишатися дивом. Антон Готліб, Сергій Остендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Благодатний вогонь уже прибув до України. В аеропорту Бориспіль його зустрічає наша знімальна група. Ксенія Барвіненко на прямому зв'язку з нами. Добрий вечір, Ксенія. Що зараз відбувається на летовищі? Вітаю, Наталю. Ну, нарешті прибув благодатний вогонь до Києва, до України. Тут, в аеропорту Бориспіль. Кілька хвилин тому прибула українська делегація, зустрічали її не тільки ми, тут були десятки телеканалів українських та іноземних, а також сотні вірян з лампадками, зі свічками, які захотіли розділити цей священний вогонь між собою. Я теж тримаю в руках часточку благодатного вогню.
Священнослужителі кажуть, що цей вогонь – це символ Воскресіння Христа. І побажали, аби з ним у душі та серця українців прийшов мир та спокій. Отже, благодатний вогонь вже в Україні і вже прямує до храмів та церков, зокрема і до Києво-Печерської лаври. Він має прибути якраз до вечірньої служби, і там кожен прихожанин, кожен вірянин зможе запалити від нього свічку чи лампадку і поставити у власній оселі. Наталю? Дякую, Ксенія. Ксенія Борвіненко зустрічає благодатний вогонь у аеропорту Бориспіль. Сьогодні по всій країні почали відзначати Великдень. Як готувалися до Пасхи у Києво-Печерській лаврі, знає Юлія Жешко. А вже у півдні на площадках Києво-Печерської лаври вишукувались люди з великодніми кошиками. Є традиція. От приїхав освятити святиню Києво-Печерську лавру, от освятити Пасху, пасхальні куліч, яєчка. За традицією, освячувати Пасхи в лаврі починають о 12-й дня. Чому так, розповів намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Каже, це радше виняток із правил для тих, хто не може бути на нічній службі. Сьогодні хто освятив до 12 часов ночі, не можна вкушати. Сьогодні освящається зачем і чому? Щоб облегчити чоловіку сіношне богослуження, щоб він мог, прийдя на службу, не беспокоїться, що хтось наступить на його кошик, сумку, що хтось там роздавить продукти питання. Варто почекати святкової вечері, радить намісник, адже головне дійствує ще попереду. Воскресіння Христове не стає вночі проти неділі. Саме тоді, коли священнослужителі розпочнуть святу літургію. Особливу атмосферу відчують ті, хто дотримувався посту, наголосив митрополит Павло. Уже после 12, после литургии мы должны прийти домой, зажечь свечи, помолиться, пропеть «Христос воскресе» и тогда приступить к трапезе. Не только молитва, но и пища, которая нас не удаляет, не приближает к Богу, апостол Павел говорит, но все равно она дает почувствовать ту радость, вот что мы чего-то сами себя лишили, что мы ради чего-то это сделали. Вот сегодня благословенное, все, чтобы оно послужило нам в радость, чтобы дало нам силы. До слова, вітати одне одного з Великоднем почали із самого ранку. І в багатьох українців це свято чи не найочікуваніше. Знаєте, як паровозик вначале я прийшла, потім за мною вся сім'я і муж там, і родителі. Це ж вселенський праздник, тобто сходить благодать з небес. Сьогодні більше всього ми повинні розмишляти от цій жертві Христа Спасителя и в жертвенном служении человеку и всему миру. Торжество праздника восторжествовало над злом, над этим грехом, который есть. А вже після освячення пасхальних кошиків віряни розійшлись по домівках, щоб повернутися сюди ближче до ночі і з молитвами в храмі зустріти благодатний вогонь і воскресіння Христове. Юлія Жешко та Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Цієї доби бойовики 5 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Атакували із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. На Донецькому напрямку у бік кількох населених пунктів ворог бив із мінометів. Більше про ситуацію на передовій розповість Ірина Баглай. Для бійців під окупованою Ясинуватою це вже звична ранкова доповідь про стрілковий вогонь. Тільки цього разу командир доповідає командувачу операції об'єднаних сил. Ввівся обстріл з орієнтира 23-го по нашим позиціям з крупнокаліберного кулемету, приблизно 50 вистрілів. Радий вас бачити, дякую вам за службу, разом переможемо. Напередодні бойовики били з більшого калібра. Донецький напрямок, Авдіївка, Піски, Світлодарськ і Павлопіль, Верхньотарецьке. У бік цих населених пунктів найманці гатили з мінометів. Це було 4 міни з розсіюванням по фронту. Чи то намагались прощупати наші позиції, чи викликати огонь у відповідь. Знайти логічне пояснення такому вогню складно навіть досвідченим військовим. Напевно, просто зв'язано з дуже низькою дисципліною на самих позиціях свого противника. Можливо, з вживанням спиртних напоїв. Командир із позивним «Майор» до війни – успішний підприємець. Тепер не лише керує боями, а й разом із командуванням вдосконалює систему забезпечення бійців. Його солдатам достатньо мати флешку і через особистий кабінет кожен може замовити собі потрібне спорядження. Оце все положено одному військовослужбовцю. Балаклава, бахіли утеплені, берет, беруші, білизна, холодна,
для холодної пори року. Це так названа термобілизна. Цілковита автоматизація і чіткий контроль унеможливлюють махінації, пояснюють розробники програми. Ця система унеможливлює, повністю унеможливлює будь-яку корупцію або будь-які моменти того, що щось забули або щось загубили. На цій ділянці фронту військовим доводиться думати не лише про забезпечення необхідним себе. Для мирних жителів військові і влада, і перша допомога. Надаємо і першу медичну допомогу, і вивозимо транспортом. Ну, крім того, до нас часто звертаються просто ургентні хворі, там підозри на інсульти, інфаркти. Лікарня і школа в одному приміщенні. Після того, як в 15-му році місцеву лікарню вщент зруйнували влучання снарядів, медики переїхали в ось цей кабінет. Фактично, це і вся амбулаторія. Це дневний стаціонар. Люди приходять тут. Уколи, капельниці. ЮНІЦЕФ, гуманітарка, дала нам для вакцини холодильник. Краснуха, паротит, поліоміеліт, хіберікс, АДСМ, дифтерія, столбняк, столбнячна, гепатит, туберкулін для манту, інсуліни. За лікарів тут медсестри, на них тримається амбулаторія. Їхні пацієнти – переважно літні люди. В основному у нас зараз дуже багато з'явилося сахарного діабету. На нервной почве люди сахарний діабет, да, онкологія, сахарний діабет. У селі немає аптек, та й дістатись великих міст, щоб закупити медпрепарати, майже неможливо. Тож радіють гуманітарній підтримці. У нас є стратегічна гуманітарна ініціатива «Допомога Схід». Вже ми передали загалом лікувальним закладам Донецької, Луганської областей медичного устаткування на суму близько 6 мільйонів гривень. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов, Віталій Юденко із Донецької області. Подробиці телеканал Інтер. Щоб Чорнобильська катастрофа не повторилася, бельгійці вимагають закрити майже всі ядерні реактори у своїй країні. До річниці аварії на ЧАЕС вони влаштували акцію протесту. Чому така стурбованість, знає Олена Абрамович. Фотопусток із Чорнобиля та вибухів Фукусіми. Такі ілюстрації принесли на демонстрацію антиядерні активісти. Акцію влаштували під офісом найбільшої в Бельгії компанії-оператора ядерних електростанцій – «Електрабель». Гудок сирени і радіація скошує всіх на смерть. Серед 200 учасників протесту – бельгійські актори і режисер Булі Ланерс. Лауреат Каннського кінофестивалю 2011 року, переможець національних бельгійських конкурсів. Участь у виступах на захист довкілля для тутешньої інтелігенції – справа честі. Ми зійшлися сьогодні, щоб згадати річницю Чорнобильської катастрофи. Чому під штаб-квартиру «Електрабель»? Щоб закликати керівників компанії закрити 5 найпроблематичніших і найнебезпечніших реакторів у Бельгії. Це важливо також, зважаючи на кліматичні протести, ядерна енергетика збільшує викиди вуглецю в атмосферу. А ще є проблема ядерних відходів. І досі ніхто не знає, як їх утилізувати. Узяли участь у демонстрації також іноземці. Якщо лихо станеться в маленькій Бельгії, неодмінно зачепить усіх сусідів, пояснює підприємець із німецького Ахена, що на кордоні з Бельгією. Нас хвилює Ахен, він надто близько. Бельгійські атомні електростанції лише за 65 та 120 кілометрів. І, звісно, є ще станції у Франції та Німеччині. Переконаний, їх усіх треба закрити. Вони надто старі і у поганому стані, тому становлять неконтрольовану загрозу. Ще у 2013-му в платформах, на яких стоять 2 із 7 ядерних реакторів Бельгії, виявили тріщини. Їх роботу тимчасово зупинили, але згодом експертна комісія дала дозвіл на відновлення. Остаточно закрити проблемні реактори влада планувала в 2015-му. Натомість термін їх експлуатації продовжили ще на 10 років. Зараз бельгійцям обіцяють закрити всі 7 реакторів до 2025 року. Та як це зробити, досі не вирішили. Адже ядерна енергетика генерує половину всієї електроенергії країни. З Брюсселі Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Підліткова жорстокість сколихнула Україну. На Волині побилися 2 школярки. Відео хтось виклав у мережу. Поліція вже розслідує справу. Докладніше розкажуть мої колеги. Дівчата побилися ось на цьому подвір'ї школи в селі Вербка. Місце, де відбувалися розбірки, показує 10-класник Тарас. Каже, йому довелося розбороняти. Ми заїжджаємо цією стороною і бачимо, як тут вже
з нашої школи дівчина лежить, і інша добиває її просто, ну, руками добивала, як могла. Я забираю до нас ту дівчину, вона плачучи, ледь стояла на ногах. Педагоги про бійку дізналися з інтернету. Були приголомшені. Кажуть, усе сталося після уроків. Дівчинка, яку побили, учениця 7 класу. Їй 12 років. Характеризуємо ми її із позитивної сторони. Активна, звичайна, товариська дівчина. Такого ніколи не траплялося і не спостерігалося за нею. З хорошої сім'ї. Дівчина, яка завдала ударів, навчається в іншій школі у місті Ковель. Їй 15. Ситуація, яка склалася в класі, знаєте, доволі неординарна. Дівчинка навчається з першого класу, є дружелюбною, не є конфліктною дитиною. У школі вже провели власне розслідування. Переконують, це не булінг. Дівчата колись дружили. Старша дівчина пояснила вчителям. Посварилися через образливі коментарі в соцмережах. Нашій знімальній групі не вдалося поспілкуватися зі школяркою. Спочатку вона говорила, що вона заступилася за честь своєї мами. Почали розбиратися, то вона ніби заступилася за свою подругу. І педагоги, і психологи визнають, підлітки стають дедалі агресивнішими. На їхню думку, саме соцмережі спонукають до такої поведінки. Я б не сказала, що великий стрес. Звичайно, жалкує, що так сталося, розуміє, що можна було вчинити по-іншому. Правоохоронці кажуть, жодна зі сторін офіційних звинувачень поки що не висуває. Матеріали зареєстровано в журналі єдиного обліку заяви повідомлень Ковельського відділу поліції. Проводиться перевірка. Чи каратимуть за бійку і кого, у поліції наразі сказати не можуть. Із учасницями конфлікту та їхніми батьками правоохоронці ще не спілкувалися. Тим часом у школі запевняють, дівчата після роз'яснювальних бесід помирилися. Ірина Розова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Волинська область. У Дніпрі зловмисники спалили автомобіль головного редактора газети «Зоря» Володимира Писоцького. За словами очільника Національної спілки журналістів Сергія Томіленка, цей підпал – черговий у серії залякувань журналістів у Дніпропетровській області. Голова спілки зауважив, що жоден із попередніх підпалів журналістського майна належним чином не розслідували, а безкарність призводить до нових атак і залякувань. Машина Писоцького вигоріла вщент, відновити її вже неможливо. Петро Порошенко зустрівся із учасниками міжнародних змагань ігри нескорених. Глава держави привітав ветеранів АТО із Великоднем і наголосив, що наполягає якомога швидше передати реабілітацію під контроль Міністерства у справах ветеранів. Я переговорив із міністром оборони Степаном Полтораком і з нашою пані міністром Іриною Фріс для того, щоб питання реабілітації ветеранів переходили вже під протекторат Міністерства ветеранів. І ті натхнення, з якою пані Ірина, громадська рада міністерства, що вона саме з цього почала свою діяльність, я думаю, що це надзвичайно важливо. Ну і хочу зараз привітати вас з Пасхою, з Великоднем. Це символ відродження. Футбольне свято для бійців ООС. Сьогодні у Києві завершився перший всеукраїнський кубок об'єднаних сил. Змагалися прикордонники, нацгвардійці, працівники СБУ та Збройних сил України. Турнір відбувся на навчально-тренувальній базі «Динамо». Хто переміг, знає Любов Кукла. До бою їм не звикати. Щоправда, цього разу на полі футбольному. Боротьба спортивна, але менше слів, да? Менше слів. На полі. Футбол футболом, та для них найголовніше – дисципліна. Навіть за лайку організатори видалятимуть із гри. Краще грайте і забивайте більше, да? Домовились? А ще обов'язковий так званий фейс-контроль. Без посвідчення бійця ООС на поле ні ногою. Утім, перевірку пройшли усі бійці. Тож грім бути. Такий турнір, до речі, проводять уперше. Змагаються за кубок найкращі команди ліги учасників АТО. Відбирали їх за минулорічними результатами, тож сьогодні тут наче бої гладіаторів, адже на полі одні переможці. Змагалися за першість прикордонники, нацгвардійці, працівники СБУ та Збройних сил України. Саме вони торік показали найкращі результати. І ось він, вирішальний бій. На полі команда «Ягуар» від нацгвардії та прикордонники. І... гол забивають нацгвардійці. І так 5 разів поспіль. Це взагалі бомба. Це переживи не вчора.
Отже, перше місце за спецпідрозділом «Ягуар». Емоції хлопці не приховують. Дуже позитивно виграли. Ми довго к этому йшли. Скажімо так, постійно попадаємо в фінали. Ну ніяк. Все мимо. Наконец-то ми хоч з маленького почали. Так розслабляє, просто від воєнної справи відійти. І що переможці, то в фіналі програми, тут переможці, тільки порадуватись, їдемо додому з кубком, будуть раді, син теж дуже боліє, тут так само він підтримати наші. Чемпіони. Срібло дісталося прикордонникам, та переконують, для них ця перемога спільна. Ну, по-перше, це така і моральна, і фізична реабілітація для учасників бойових дій. Хлопцям цікаво зустрітися зі своїми побратимами, зіграти у футбол. Тобто всі на полі рівні, всі з повагою відносяться один до одного. Ідея як моральної, так і фізичної реабілітації для захисників народилася, кажуть організатори, з початком бойових дій на сході країни. Спочатку, було тяжко, було 10 команд, зараз ми вже п'ятий рік поспіль робимо добру справу, і зараз вже у нас 88 команд по всій Україні, 6 дивізіонів, південь, захід, схід, північ, центр і Київ. Тож тепер понад 3000 українських воїнів нетерпляче чекають наступних футбольних змагань. Адже за 5 років воєнних дій для них це більше, аніж просто моральний відпочинок. Ці змагання, які вже сьогодні показали як новий турнір, успішний новий турнір Кубок Об'єднаних Сил, ми будемо проводити щороку, щоквітня. І переможець Кубку Об'єднаних Сил буде мати можливість розіграти суперкубок героїв АТО на стадіоні імені Валерія Лобановського, який відбудеться через місяць. Привітав зі святом і легендарний Володимир Мунтян. Дякую, друзі, прийміть іскрені поздравлення. Победителі правильно сказали, ні. То, что вы уже участвуете в этом, особенно в футбольном празднике, это уже для нас, профессионалов, это радость. Та радість радістю, але найважливіше – це мирне небо, про яке так піклуються вони. Любов Кукла та Євген Камінський. Подробиці – телеканал «Інтер». У Миколаєві жителі вирішили зробити своє місто чистішим. На весняну толоку прийшли цілими родинами. Долучилися до екоактивістів і наша знімальна група. Робимо, збираємось тут, роздаємо інвентар, формуємо час групи, до які дозбираються. Ділимося на території, на участки і виходимо, прибираємо сміття. Пакети у нас є. Суботній передсвятковий ранок. На одному з пляжів Миколаєва кипить робота. Майже 400 людей самоорганізувалися та вийшли на берег Південного Бугу, щоб провести весняну екотусівку. Ми просто вирішили назвати чуть більш креативно, тому що суботні якось ще таке збите вже слово, вирішили просто більш посередньо назвали екотусовка. Тобто по факту це теж формат суботника, просто з креативним більшим названням. По факту уборка і після цього ще є там зона для дітей, аніматор. Поряд із дорослими старанно працюють і діти. Усіх розподілили на команди і визначили кожній свою територію. Георгій регулярно бере участь у подібних екологічних акціях. Цього разу прийшов на толоку з двома доньками та з колегами. Наводять лад біля самої води. На мій погляд, це не свалка, але на превеликий жаль, є небезпечний для людей бруд, оскільки ми знайшли шприц, є бите скло, тому є небезпека і вважаю, що цей захід дасть позитивні результати. Учасник акції Сергій переконаний, один раз вичистити пляж недостатньо. Такі велелюдні прибирання в Миколаєві мають стати традицією. Сьогодні в нас суботній день. Вирішили не бути вдома, а зробити щось корисне. Корисне для нашого міста, для нас, для його мешканців. Зробити місто комфортнішим навкруги. Людям потрібно ставитися до свого життя, до природи більш, як сказати, необачно, а берегти її. Ми тут живемо. Масові прибирання цієї суботи відбулися в багатьох містах України. Головна ідея – об'єднати людей, а також привчити до чистоти навколо себе. Миколаївці сміття не просто зібрали, ще й розсортували. Результат кількох годин роботи вивезли на 6 вантажівках. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер». Президент Франції розповів, на які кроки він готовий, аби задовольнити вимоги руху жовтих жилетів. Еммануель Макрон несподівано запропонував реформувати Шенгенську зону. Тетяна Логунова розповість більше. Реформувати зону Шенгену пропонує президент Франції, а саме скоротити кількість країн, які до неї входять. Таку гучну заяву Еммануель Макрон зробив на прес-конференції в Парижі і пояснив, для чого це потрібно.
Шенген не працює через міграційну кризу, переконаний президент Франції. Європейський Союз не здатний надійно захищати свої зовнішні кордони, а країни-члени не готові виявляти солідарність. А надто, коли йдеться про прийняття біженців. Тобто держави Шенгену користуються перевагами території без кордонів, але в тяжкі хвилини не хочуть брати участі в вирішенні спільних проблем. Тож, на думку Макрона, такі держави повинні вийти з Шенгенської угоди. Жодної країни Макрон не назвав, втім держави, які виступають проти обов'язкових міграційних квот, добре відомі. Це, наприклад, Чехія, Угорщина, Польща та Словаччина. Вони заяву Макрона поки що не коментували. На цій прес-конференції Макрон представив і пакет реформ, які, на його думку, мають задовольнити вимоги жовтих жилетів. Пообіцяв знизити податок на прибуток, зменшити кількість депутатів і спростити процедуру ініціювання національних референдумів. Скажу зрозуміло, я не хочу підвищувати податків. Волію зменшити їх для людей, які працюють, шляхом істотного знищення збору на прибуток. Представники руху жовтих жилетів уже заявили, вони очікували більшого і пообіцяли протестувати і надалі. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу Інтер. Скільки коштує костюм Дарта Вейдера? Як безпілотники допомагатимуть лагодити житлові будинки? Та чи зможуть у Камбоджі відновити популяцію королівських черепах? Про це та інше у нашому огляді. Мозамбік потерпає від негоди. Країну накрив потужний циклон Кеннет. Дощі призвели до паводків у кількох населених пунктах. Вода зруйнувала вже понад 1000 житлових будинків. Без даху над головою близько 5000 родин. Усіх евакуювали із зони стихійного лиха. Тепер вони перебувають у тимчасових таборах. Загинуло щонайменше 5 людей. Ще кілька десятків постраждали. Місяць тому у Мозамбіку лютував буревій Ідай. Тоді його жертвами стали більше як 6 сотень людей. Філадельфія в США також потерпає від негоди. Вітер рухався зі швидкістю 110 кілометрів за годину і позривав дахи з житлових будинків. Деякі дерева попадали на лінії електропередач. Метеослужба Сполучених Штатів уже попередила про ймовірність торнадо. Рятувальники та комунальні служби прибирають дерева з доріг і лагодять електромережі. Про постраждалих інформації ще немає. На Кіпрі затримали першого в історії країни серійного вбивцю. 35-річний військовослужбовець Нацгвардії Кіпру вчинив 7 убивств. Потенційних жертв чоловік шукав на сайті знайомств. Усі – жінки різного віку, переважно іноземки. Поліцейські взяли чоловіка під варту. Він підтвердив свою причетність до 7 вбивств і вказав місця, де поховав свої жертви. Незабаром військовослужбовець постане перед судом. Йому обиратимуть запобіжний захід. І ми відстежуємо переміщення благодатного вогню у Києво-Печерській лаврі. На нього чекає Юлія Жешко, вона з нами на прямому зв'язку. Юля, добрий вечір. Чи багато бажаючих отримати благодатний вогонь зараз у лаврі? Добрий день, Наташа. Перш за все, хочу зазначити, що атмосфера в Києво-Печерській лаврі надзвичайно святкова, людей дедалі більше, всі вони чекають на благодатний вогонь, який мають привезти із аеропорту Бориспіль сюди, до Києво-Печерської лаври. Зробити це має митрополит Київський та всієї України Онуфрій, але поки що цього не сталося, люди чекають, і ми будемо разом з ними чекати. За моєю спиною вже розпочалась святкова служба. Вона продовжуватиметься аж до 4-ї ранку, аж поки не розпочнуть священники освящати великодні кошики, пасхи, куличі та все інше. Ми будемо стежити за подіями і розкажемо про все вже, напевне, завтра, у котрій привезли благодатний вогонь та як минула сьогоднішня ніч. Дякую, це була Юлія Жешко, вона чекає на благодатний вогонь у Києво-Печерській лаврі. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам теплого вечора. Побачимось.